Таблички у вигляді собак із QR-кодом замість заборони вигулу. Такий формат заклику брали у Дніпрі для власників домашніх тварин. Поки що привабливі фігурки є тільки на Алеї Слави. Із проханням подбати про алею до місцевого депутата звернулися мешканці прилеглих будинків. Та замість того, щоб забороняти вигул, прийняли рішення заохочувати цивілізовану поведінку, встановити фігурки з проханням прибирати за своїми собаками. Дизайнери проєкту розповідають, насправді запит розробити об'єкти мали ще з минулої весни, але через об'єктивні причини встановили тільки зараз. На собачках-табличках є QR-код, при скануванні якого можна більше дізнатися про вигул домашніх улюбленців. Фігурки пройдуть випробування, і якщо все буде гаразд, вони стануть загальною практикою у нашому місті. То якщо людина бажає поцікавитись, чому так і що потрібно робити, щоб суспільний договір працював, вони можуть просканувати телефоном та почитати ту нормативну базу. К нам вже звернулися, напевно, десь 2 чи 3 председателі ОСМД, об'єднаного СМД, з проханням на їх території встановити. До нас вже звернулись наші друзі, навіть з інших міст. Це перше місце, де ми встановили ці фігурки, протестуємо. Протестуємо кольори, протестуємо, як вони працюють, протестуємо вандалу стойчивість, а далі будемо поширювати так.